День українського козацтва та День захисника України 14 жовтня приводів для святкування більше, ніж достатньо. Для мене це не лише професійне свято, я вважаю, що це свято свідомих громадян, тих, які зобов'язані і усвідомлено виконують свій і конституційний, і громадянський обов'язок по захисту своєї держави. Чи це свято для всіх? Для всіх і тому свято це для всіх, хто носить будь-яку форму. Цього дня також вшановуємо пам'ять тих, хто на Східному фронті стоїть щитом для нас на мирній території. Це свято для всіх нас, всіх людей, всіх громадян України, які бережуть свою батьківщину, які захищають рідний край. Звичайно, ми пам'ятаємо всіх полеглих за нашу державу. Вітальним словом до громадян звернувся і президент України Петро Порошенко. Звернув увагу в першу чергу на безперебільшення історичну подію отримання Україною Томосу. Я гарантую, що влада поважатиме вибір тих, хто вирішить залишитися в тій церковній структурі, яка зберігає єдність з Російською Православною Церквою. Це їх вибір. Але я так само гарантую, що держава захистить права тих священників, мирян, Української Православної Церкви Московського Патріархату, які добровольно вирішать вийти з-під Москви для того, щоб разом з іншими православними творити єдину Українську Православну Церкву. Учні Закарпатського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля складали присягу на вірність українському народові. Хай гордим птахом летить голос нашої урочистої клятви. Ми завжди будемо гідні ратної слави пращурів. Держава, честь, відвага і нікого не зрадимо. Клянемось! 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 Нині ліцеїст та майбутній прикордонник Володимир довго не думав, з чим пов'язати життя, продовжив родинну традицію – бути військовослужбовцем та захищати свою батьківщину. Я слідував прикладу батька, в мене батько і мати військові. Є мета захищати кордон, стояти на прикордонній заставі і служити батьківщині. Відзначити свято на площі Народній вишикувались правоохоронці різних відомств, військовики Збройних сил, прикордонники, поліцейські, рятувальники, Національна гвардія. А щоб показати, що Україна має чим давати відсіч ворогу, силовики представили виставку зброї та техніки. Тут тобі РПГ, і автомати з пістолетами та безпілотники, військові оптичні прилади. Це озброєння теж щодня у нас використовується. І заступаємо в наряд, патруль по городу і в АТО з собою теж забираємо. Це на примасові заворушення. Це крупнокаліберний кулемет ДШК. Він знову ж на даний час використовується на сході України. Дуже активно, дуже добре себе зарекомендував і відповідно є надійною зброєю. Висота 2 кілометри піднімається. Дальність польоту 30 кілометрів. За допомогою повітряної розвідки було знайдено нелегально. А ще бойові машини, БТР, БРДМ, словом, все, з чим доводиться працювати щодня та чим зупиняти агресора на сході, звичайно, що юна аудиторія гідно оцінила оснащення правоохоронців та вибрала улюблене. Найбільше біноклі. Мені теж біноклі, бо вони дуже далеко видять. Дуже далеко бачать. Заходи пам'яті відбулись і на пагорбі Слави, куди колона рушила після офіційної частини. Тут вперше саме в цей день до меморіалу полеглих героїв АТО відбулося і покладання квітів. Пишаємось нашими захисниками та дякуємо тим, хто ціною власного життя дав нам можливість жити в мирі та спокої на своїй території.